справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю, це Тернопільська погода на телеканалі ТВ4. 22 грудня відзначають День Святої Анни. Ніч на День Святої Анни є найдовшою в році. Також на цей день припадає зимове сонцестояння. Що принесе погода жителям Тернополя та області, дивіться вже за мить. Погода на 22 грудня. Область хмарно з проясненнями. Часом опади, мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиться. Вночі та вранці подекуди ожеледиться. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень від 0 до 5 градусів тепла. Місто хмарно з проясненнями, часом опади, мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиться. Вночі та вранці подекуди ожеледь. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Вдень від 0 градусів до 2 градусів тепла. Передаю привіт мамі, братикам, татові і всій рідні, і 14-й школі. Хай кожен новий день буде яскравим та сонячним. Я ж з вами прощаюся. Це була програма «Тернопільська погода». Зустрінемося на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.